За третій тиждень року у Чернігові захворіло на грип та ГРВІ більше, ніж 1500 містян. З них 968 – дітлахи. Рівень захворюваності нижчає під порогу на 57,9%. За цей період у місті та області перевищення епідемічного рівня захворюваності на респіраторні вірусні інфекції та грип не зареєстровано. Проти грипу вакцину отримали 2238 осіб, в тому числі 659 дітей. Про це повідомили в Держустанові Чернігівський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України.